Ставишся за кустом. Давайте помолимося початку нашого навчання. Пане Небесне, і чи душі істини, що святий світі та наповняєш, царство і життя подати його, прийди в нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси Боги душі наші. Маємо сьогодні, будемо розглядати питання від сотого питання по 110. Це буде сторінка 41. Питання 100. У який спосіб духовне материнство Марії має універсальне значення? Марія має одного єдиного сина – Ісуса, але її духовне материнство поширюється на всіх людей, яких Він прийшов спасти. У послусі поряд із новим Адамом, Ісусом Христом, Пречиста Діва є новою Євою, істинною матір'ю всіх живих, яка з материнською любов'ю співдіє в їхньому народженні, у їхньому зростанні у благодаті. Як Діва і Мати Марія є образ церкви та її найдосконаліше здійснення. І дійсно, якщо взяти, Марія є не тільки матір'ю Ісуса Христа, але нашою небесною матір'ю, нашою заступницею. І це свідчать також і об'явлення по цілому світі. Бо знаємо, що є дуже, де Марія об'являлася. Це є Фатіма, це є Люрд, Україні, скільки тільки, Зарваниця, Прогошів, Страч. Де ще є у нас такі під пустою великі місця. В Грушин було об'явлення. Линянок – це є образ чудотворний Розп'ятого Христа. Почай. І всі люди біжать, щоби познають, що Марія допомагає, що немає такого випадку, щоб Марія не помогла. І дійсно, якщо взяти Святе Письмо Старого Завіту, то ми бачимо, що там вже згадується про Марію. Бо каже, що вона наступить на голову змія і розтрощить голову змія. І це пророцтво є про Марію. Також згадується в Старому Завіті про драбину Якова. Саме ця драбина, вона символом того, що також є зв'язок між демоном і землею, що Марія є над усіма, можна сказати, матір'ю. І, дійсно, люди звертаються, прибігають, просять про допомогу Пресвятої Марії, і Марія завжди допомагає. Не можна сказати, що Марія є там, комусь належить, наприклад, якомусь одному народу, і потім Марія ще одна якась є для другого народу, а Марія є одна. Але просто об'явилися в тому народі, той народ її більше почитає. В нашому народі об'явилися, наш народ її почитає. Але Марія є одна, і вона є матір'ю однією для всіх. Як знаємо, що під Христом, коли Ісус Христос був розп'ятий, стояли під Христом Іван і Марія. І Він сказав, ось мати твоя. І ніби це було таке передання того материнства Іванові, але воно означало, що передання цього материнства в особі Івана для всіх людей, що Марія є матір'ю для всіх. Тобто є універсальною матір'ю, є цією Євою. Йдемо далі. У якому розумінні ціле життя Христа є таїнство? Оце Христове життя є об'явленням. І дійсно так воно є. Що таке є таїнство? От тайна, таїнство – це є видимий знак невидимої Божої ласки. І саме Ісус Христос є тим видимим знаком, який прийшов на світ, щоб виявити ту невидиму Божу ласку, щоб дарувати для всіх, хто її потребує. І все життя дійсно є його об'явленням, об'явленням його любові, об'явленням Пресвятої Трійці. Те, що видиме в земному житті Ісуса, провадить до Його невидимого таїнства, передусім до таїнства Його божественного синівства. Хто мене бачив, той бачив Отця.
Тобто, як ми вже говорили, що виявляє Ісус Христос і був Пресвяту Трійцю, бо навіть коли Христос хрестився, то ми дійдемо до цього моменту, також було об'явлення Пресвятої Трійці, бо Бог Отець промовляв, Син хрестився, а Дух Святий сходив у вигляді голуба. І також ще об'явлення Пресвятої Трійці в Новому Завіті, це є, де переображення є, бо Ісус Христос розмовляв на горі з Небесним Отцем. Також і в Старому Завіті вже також є об'явлення Пресвятої Трійці, навіть в самій книзі Буття, з самого початку, де говориться «сотворімо людину на нас образ і подобу». Тобто не «сотворю людину», а «сотворімо», тобто це є вже множина. Це означає, що вже згадується про Пресвяту Трійцю. Крім того, хоча спасіння звершується на хресті із воскресінням, однак усе життя Христа є таїнством спасіння. Бо все те, що Ісус учинив, сказав і перетерпів, мало на меті спасти впалу людину і відновити її у покликанні до Божого синівства. І цей Божий план спасіння це йде від самого упадку, тому що Бог вже став собі план спасіння, як він має діяти, щоб спасти людей. Коли Адам і Єва були вигнані з раю, але вони були вигнані, але вже з любові Отця вже був план спасіння, як спасти людей, як врятувати ціле людство. І цей план спасіння полягав, що має прийти Христос Спаситель, на якого найбільше очікували євреї, тому що вони знали, що має прийти цар. Але однак вони, більшість їх уявляла, що цей цар має прийти як політичний цар, що він має боротися, що він має воювати, що він має вибороти все найкраще для народу. Але це була помилка, бо Христос прийшов царем, але іншим царем, який воював любов'ю, який воював добрими ділами, своїми чудесами, своїм свідченням про любов до батька. І також про об'явлення про Ісуса Христа це вже згадується в дуже багатьох книгах Нового Завіту, особливо в книзі Ісаї, там, наприклад, його ранами ми зцілилися. Це вже є ніби коли ще Ісая був, але він вже наперед передбачав, що ранами Ісуса Христа ми всі зцілені. Тобто та подія, яка сталася, вона, можна сказати, часу немає, що вона вже зачекала і цей час. Як були приготовані таїнства Ісуса? Цим таїнством передувала довга багатовікова надія, яку ми відчуваємо за допомогою літургійного приготування в час передріздвяного посту Адвенту. Це прямо католицький напис називається Адвент перед Різдвом. Окрім невиразного очікування, яке Бог вклав у серця поганих, Він приготував прихід свого Сина за допомогою Старого Союзу аж до Іоанна Хрестителя, що є останнім і найбільшим із пророків. Дійсно, Різдвяний піст, коли ми готуємося, то ми готуємося не тільки, щоб гарно відсвяткувати Різдво, щоб була прибрана хата, щоб були запрошені гості, щоб купити подарунки, щоб всі були задоволені. Але найбільше приготування до Різдва – це є приготування свого серця, це є приготування своєї душі, бо ми знаємо, що наші ясла мають бути чистими. І також повинні дбати про чистоту нашого серця, нашої душі. Що вчить Євангеліє про таїнство Ісусового народження та дитинства? У Різдві небесна слава виявляється у слабкості дитини. Ніби дивно є, що Христос, Син Божий, сам Бог, сходить до людей у вигляді дитини. Напевно, ізраїльський народ цього не очікував. Вони очікували, що має прийти цар, який буде все наліво і направо рівняти. Але тут народжується дитина, вохви кажуть, де вона народжується, що відбувається писання, поспішають, приносять дари, поклоняються цьому малому дитяті. І Христос не народжується не в царських палатах, не народжується, але Він народжується у богості, тим самим показуючи, що Він сходить до самого низу, упокорює себе до найменшого, щоб підійти до тих найменших і піднести до найвищого, тобто щоб дарувати
Боже царство, яке вже починається тут зараз і на землі між нами. Обрізання Ісусове є знаком Його приналежності до єврейського народу і прообразом нашого хрещення. Христос обрізується, і саме обрізання означає, що Він є приналежний до єврейського народу і що Він приймає ті закони, які є єврейському народі. Тобто це є приклад покори, послушності закону. І це є прообраз хрещення для нас. Богоявлення є явлінням царя Месії Ізраїлю усім народам. У його принесенні до храму стрітення особи Симеона й Анни все очікування Ізраїлю йде на зустріч своєму Спасителю. Богоявлення є явлінням царя Месії Ізраїлю усім народам. Бо якби відбулося Богоявлення, небо відкрилося, і ми знаємо, що голос Отця пролунав – це Син мій, возлюблений, у ньому моє подобання. І Дух у вигляді голуба сходив на Ісуса Христа. І сам Ісус Христос хрестився, це було об'явлення Пресвятої Трійці, і ніби об'явленням того, що саме план спасіння, можна сказати, він активований, але більше ніби ж він активізовується, що зараз починає діяти найбільше. Також бачимо, що в особі Симеона і Анни все очікування Ізраїлю йде на зустріч своєму Спасителю. Симеон і Анна, вони служили при храмі, і вони, коли побачили Ісуса, це на вечірні ми співаємо, «Нині відпускаєш свого Бога, Владику, за Твоїм Словом, у мирі, бо побачили очима і спасіння, щоб приготувати перед усіма народами світу на посвіту поганим і славу людей Твоїх Ізраїлю». Тобто через них виявляється саме це очікування, що вони чекали, що Симеон побачив і каже, все, я вже можу вмирати, нині відпускаю, вже можеш мене відпустити, бо я побачив того, про кого говорили пророки. Утеча до Єгипту і вбивство дітей, звіщаю, що ціле життя Христове пройде під знаком переслідування. І це такий початок, тяжкий початок, тому що напевно, важко бачити, коли твою дитину хтось хоче вбити і переслідує. Це, напевно, великий страх, але бачимо, що Марія і Йосиф мали велику віру до Бога. Бог об'являвся в сні і казав, що вони мають робити. Вони слухалися Бога, якби не слухалися, не значить, але не слухалися. І це є прикладом для того, як і ми повинні слухати Бога. І це є також знаком цього, як ми тут читаємо, що ціле життя Христове прийде під знаком переслідування. І дійсно так воно і є, бо відколи Ісус Христос почав навчати, від того були і переслідування. Фарисеї, книжники, садукеї також його переслідували, бо постійно йому робили закиди, постійно його хотіли якось впокорити, сказати, що він не правий, бо як так, хто він такий, син Марії Йосипа, який всі знали, що Йосип був тесля, Марія також не мала якихось там високих знань, і він проповідає, навчає, тобто заздрість, це все хотіли, також через ту заздрість хотіли погубити Ісуса, що і сталося. І бачимо навіть в Оливному городі, коли Христос обливався кривавим потом, не знав, що буде з ним, і він каже, Господи, нехай буде воля Твоя, а не моя, але якщо можливо, нехай ця чаша мене. Тобто він прийняв цю чашу, він знав, що з ним буде. І ми знаємо, яка була хрестна дорога, і ми знаємо, що все закінчилося на хресті, але після цього прийшло воскресіння. Ісусове повернення з Єгипту нагадує про давній вихід і показує Ісуса як нового Мойсея. Сам він є правдивий і остаточний визволитель. Так само, як і Мойсей вивів народ з Єгипту. Бачите, воно пов'язується старий завіт, новим завітом. Так само Ісус Христос, коли вийшов з Єгипту, Він показує, що Він вийшов, щоб також вивести народ, тобто подарувати те Царство Боже, вказати дорогу до Небесного Отця. Яку науку подає нам приховане життя Ісуса в Назареті? Під час свого прихованого життя в Назареті Ісус перебуває в пищі звичайного людського існування. Знаємо, це є велика тайна про життя Ісуса Христа, коли Він був дитиною, бо ніде не згадується, хіба що десь якісь апокрифічні книги, і то у них історія інформації дуже сумнівна і неправдива.
Насправді це така ніби є так, відрізаних кусок, і більше того куска нема. Народився Христос, і тоді тільки згадується, що він був загублений в храм, як його знайшли в храмі, як йшли в Єрусалим на прощу. І більше того не згадується про його дитинство нічого. Цим самим він дає змогу й нам бути сопричасні з ним у святості щоденного життя, пронизаного молитвою, простотою, працею та родинною любов'ю. Він дає нам приклад, бо щоденне, це було щоденне його життя. Він був дитиною, він слухався батьків, він допомагав, він молився. І це є приклад, як ми повинні жити, що і повинні робити, виконувати сумлінно свою працю, думати про родинні обов'язки, про родинні відносини, щоб вони були наповнені любов'ю. І також слухатися Господа, як Ісус слухався Марії та Йосифа. І це саме навіть цей послух, цей образ синівської покори Отцеві. Марія та Йосиф з вірою приймають таїнство Ісуса, хоча й не завжди його розуміють. І дійсно тяжко зрозуміти таїнство, бо, наприклад, знають, що хочуть вбити дитину. І це таїнство є, але вони слухаються голосу Божого, як ми вже казали, уникають цього, втікають. І постійно ніби вони живуть, можна сказати, в темряві, в якій вони бачать світло, можна так сказати, що вони не здаються, не опускають руки, бо знають, що якщо Бог так сказав, то воно значить так і має бути. І навіть ті обставини, які складаються в житті, дуже складні обставини, вони руки не опускають, бо вони знають, що якщо Бог це допустив, то значить Бог допоможе їм. Так само і воно і стається в їхньому житті, і це є прикладом також для нас, що навіть яка би темрява не була, які б ситуації не були, ми б не повинні опускати руки, а завжди пам'ятати про Бога, який є нашим світом і нашою любов'ю, який має для нас свій план. І, можливо, та темрява, ці обставини, вони є частиною навіть того Божого плану, через який ми більше починаємо любити Бога. Отак воно є, бо навіть якщо хвороба, це є, можна сказати, таємниця. Тож таємниця Божа. Через хворобу скільки людей навертається до Бога. Наприклад, саме читав приклад про одного військового, який каже, я перебував на війні, каже, і я став віруючою людиною. Каже, я йшов на війну, я був невіруючою, каже, коли я перейшов війну, каже, я відчув, що Бог стоїть за моїми плечима, каже, я відчув, як ті кулі, каже, мене минають, я каже, Бог мене захищає. Каже, я тепер до кінця життя ніколи не скажу, що Бога немає чи ще щось. Каже, я віру в Бога. Найчасті такі обставини, бачимо, що людина, коли попадає в якісь стресові ситуації, вона тоді шукає Бога і Бог допомагає їй вийти з цієї ситуації. І також це дуже цікаво, ми мали прощу паломництво минулої неділі. І також звідки ті прощі беруться, але як читаємо, теж навіть верю цими беремо розважання, що як Марія з Йосифом йшли до Єрусалиму, потім загубили Ісуса, потім як Ісуса Христа віднайшли. Це вже означає, що сам Ісус Христос брав участь у прощах, тобто йшли до Єрусалиму, де молитися, щоб були прощені їхні гріхи, щоб отримати прощення за гріхи. Христос був безгрішний, але Він йшов разом зі всіма, щоб своєю навіть поставою, своєю присутністю, навіть як та дитина, щоб освячувати інших. Навіть коли його знайшли, то ми читаємо, що він почав навчати, розказувати. І були батьки здивовані, бо як син може навчати. Знову ж таки, така ситуація, коли вони знають, що батько столяр, і він постійно навіть за свою дитину. Як я маю теж дитину, якби я зараз побачив, що він зібрав велику людей, і люди всі його уважно слухають, і він починає вчити їх, я би теж був шокований і здивований, як то так. А Ісус Христос почав навчати, він вже тоді розповідав і зібрав також багато людей, але Марія з Йосифом, вони ж мали підказку, бо сам Бог говорив через ангела, і вони знали, що робиться. І це і прикладом також того, що і ми повинні брати участь у тих прощах, але найбільша проща – це є проща до нашого серця, напевно. Щоб якраз та самота, та самотність, про який той період Ісусового дитинства, про який нічого не згадується, є мовчання, це саме самотність, це є та проща, якій ми маємо можливість взяти прощу до свого серця. І це деколи нам потрібно в житті,
усамітнитися, щоб ніхто не чіпав, хоч на день 5-10 хвилин їх знайти просто, і відкрито говорити з Ісусом на самоті. Бо це якраз, коли ми зустрічаємо Бога, це ніби проще, бо ми йдемо до Бога. Поговорити, як з нашим батьком, не відчитати молитви там великі такі на 20 сторінок і нічого не розуміти, десь літати тут там. Але просто, Господи, прибігаю до Тебе, як Твоя дитина. У мене сьогодні був такий день, дякую Тобі, щось не так сталося, вибач мені, я також перепрошую тих людей. У мене ж таке наміри, поможи мені їх здійснити. Дякую, що ти завжди зі мною, дякую, що ти мене підтримуєш, що ти мене захищаєш. Бо знаєте, Бог хоче, щоб до нього ставилися як до батька, щоб до нього приходили діти. Навіть каже, як Христос каже, що якщо ви не будете як діти, то не успадкуєте Царство Небесне. Не бороніть дітям приходити до мене таких, бо є Царство Небесне, каже Христос. І ми повинні бути такими дітьми, любити батька, як дитина любить тата. Як дитина любить тата? Вона бачить, біжить, тато прийшов, ура, на руки, відразу тато підкидає догори. Дитина боїться, не боїться, вона на потітішся, що тато підкидає догори. А якщо візьме друга людина і підкине дитину догори, вона, певно, буде кричати, бо буде боятися, бо немає довіри. Так само і Бог хоче тої довіри, що ми йому довіряли кожну хвилину нашого життя. Бо якщо ми кажемо, Господи, я тобі довіряю, ніби, а з другої сторони робимо, а я перестрахуюся, може, що так зроблю, всякий випадок. І тоді виходить, що ми почнемо перед Богом, натягаємо маску для Бога одну, а тут для других ще іншу маску. А Бог не хоче, Бог хоче, щоб ми були щирими, простими, довіряли йому наше життя, як довіряють діти своїм батькам. Чому Ісус прийняв від Йоанна Хрестителя хрещення, покаяння на прощення гріхів? Дійсно цікаво, бо Ісус Христос, знаємо, що Він безгрішний, бо сам Бог, але Він приймав, бо Іван хрестив хрещенням на відпущення гріхів. Він казав, покайтеся, наверніться, прийдіть, як то, вирівнюйте путь, вирівнюйте шлях, дорогу Господеві, покайтеся і наверніться. Він закликав до всіх. І до нього йшли всі, і фарисеї йшли, і садукеї йшли, і повії йшли, бо вони всі відчували, що це є Божий чоловік, Іван Хреститель. Ми завжди йдемо, ага, там хтось, наприклад, приїжджає, там президент, а президент треба подивитися, хоча хтось який авторитет людина має, йдемо подивитися. А Іван Хреститель виріс, можна сказати, в постелі, бо одягався, що верблюжу шкіру одягався, годувався тільки саранчуїв, медів, тобто був пустинником, він пішов і починає говорити. І люди відчувають навіть, бо він різко говорив трохи, але вони в тій різкості відчувають любов Божу, що саме через Івана, через хрещення вони можуть дістати щось краще. Але і це вони не розуміють. А коли приходить Христос, то вже тоді все прояснюється. І Христос цим своїм хрещенням показує, ніби підтримує, дає приклад, що ми також повинні хреститися. У мене є такі слова в Євангелії, що хто не вродиться з води і духа, той не спроможе увійти в Царство Небесне. І дійсно, якщо ми не приймаємо хрещення, а хрещення – це, можна сказати, є ключ, який відкриває нам двері до неба. Через хрещення ми стаємо дітьми Божими. І тому наша церква в нашому обряді навіть практикує, щоб дітей хрестити відразу маленькими, бо ці слова, хто не вродиться з води і духа, не спроможний для Царства Небесне. Якщо щось стається, ми не знаємо. Ці слова вони вказують зовсім інше. Яка доля дитини буде? Надіємося на Боже милосердя, але краще похрестити і потім розвивати віру дитини. Щоб розпочати своє привселюдне життя і провістити хрещення своєї смерті. Цим учинком Ісус, Агнець Божий, який світ гріху забирає, хоч і був без гріха, дозволяє зарахувати себе до грішників. Отець називає його своїм сином улюбленим, і Святий Дух сходить на нього. Хрещення Ісуса – це прообраз нашого хрещення, що ми повинні хреститися. Також час і час, час від часу ми також повинні відновлювати ці обітниці нашого хрещення, бо знаємо, що на Володимира це вже є така традиція, вже, напевно, десь 5 років, можливо, більше, що є відновлення обітниць хрещення. Але ті відновлення можна робити собі раз в місяць, раз в 2 місяці, хто собі хоче, просто щоб ще раз пережити, усвідомити, хто я є.
в яку ходиш я в брамі зараз. Бо тут давалася кригма, яка означає це, що вдягнутися в Христа, вдягнутися в світло, щоб душа була світла, а яку зараз я маю результату собі розбити, робити співставлення. Що об'являють спокуси Ісуса в пустелі? Після хрещення ми знаємо, що Ісус Христос пішов у пустелю, де Він був спокушуваний, де Він постив. І саме коли Він почав постити вже при кінці посту, коли вже дуже тяжко, правда, стриматися, якщо якийсь термін підходить, починає диявол, починає спокушати Ісуса Христа. Спокуси Ісуса в пустелі є своєрідним підсумком спокус Адама в раю та Ізраїлю в пустелі. Це знову є, що перегукується зі Старим Завітом. Все почалося з Єви, не з Єви, а зі Змія. Почалося зі Змія, спокуса, потім Єва, Адам, і гріх пішов на ціле людство. І тут також є ніби прообраз цього Старого Завіту, що Сатана спокушає Ісуса в його покорі посланець, довірно йому оце, як він там було, три спокуси. Коли ти син Божий, то кинься згори, ангели тебе підберуть, тебе, Ісус що скаже, не будеш спокушати Господа Бога твого. І інші були спокуси, які Ісус Христос також, Він навіть не говорив від свого імені, там Він сказав, слухай, піди звідси, геть, я не хочу тебе слухати, але Він говорив словами, відповідав Святого Письма. Тобто Він говорив словами, які були в Старому Завіті. Христос, новий Адам, вистояв, його перемог, звіщає перемогу, його страстей, найвищий прояв покори його синівської любові. Церква єднається з цим таїнством, зокрема, у літургійному часі Чотиридесятниці. Чотиридесятниця, ми знаємо, це є великий піст перед Воскресінням. І саме навіть цей великий, це спокуси Ісуса Христа в пустині, це є 40 днів, так само і цей піст перед Воскресінням, 40 днів, але він деколи може бути і більше днів, це вже не залежить, але завжди піст полягає в тому, щоби протистояти спокусам. Щоби протистояти спокусам, так само Христос дає приклад, як ми повинні протистояти, Він відповідає словами Святого Письма так само. І ми повинні знати, що відказати дияволові. І це означає, що відповідати треба знати Святе Письмо, треба жити ним, треба собі практикувати, щоб навіть кожного дня собі по главі читати, брати Новий Завіт, чи що найбільше подобається, розважати. Бо є і різні читання Святого Письма, але як для мене, мені найбільше такий подобається метод контемплятивний. Ми практикували його, як мали зустрічі з священниками під час живої парафії, де з'їжджалися священники цілого світу, всіх єпархій. Ми брали уривок Євангелія, яке мало бути, чи апостола на день, і ми читали три рази його. Ну, було, у нас ділися по групи, десь 15 священників, було 10 священників. І перший раз читали Євангеліє чи апостола. І це було так, що мені найбільше запало в серце. І кожен сказав, що йому найбільше запало в серце. Другий крок – це знову хтось читає, знову десь 5 хвилин мовчанки, кожен собі молиться. І другий раз – це крок, що Бог сказав мені. І третій крок – це теж хтось один читає, в кінці це є підсумок, що Бог поговорить до мене через це слово. І що я хочу сказати Богу? І воно, знаєте, деколи ти бачиш одну сторону Євангелія, а тут з 15 священників сидить, чи навіть людей, простих людей, бо теж мали такі різні групи. І тут ти бачиш те Слово Боже з 15 різних сторін, а ти уявляв тільки бачиш цього одного Бога. І то так Святий Дух відкриває Слово Боже, і ти тоді вже більше озброюєшся, бо зростаєш в вірі, зростаєш більше в довірі до Бога, і бачиш, як Бог торкається тих інших людей, через яких Він промовляє. Бо навіть ти сидиш, маєш якусь проблему, і думаєш, як її вирішити, а тут, оп, та людина тобі вже сказала, як її вирішити, Бог через неї промовити. Якщо заохочую читати це письмо, як каже Єронім, хто читає це причитання Святого Письма, сам Христос ходить в сторінок і оселюється в наше серце. Так воно і є. Але ще як ми читаємо, як каже, для мене то такий самий кращий приклад читання Святого Письма. Бо тоді воно три рази читаєш, запам'ятовується, що я хочу сказати Богу, що Бог хоче сказати мені, як я хочу подякувати Богу, і воно багато відкриває цих граней Слова Божого.
Хто запрошений до Царства Божого, що його проголосив і здійснив Ісус? Христос запрошує до Царства Божого всіх людей, і найбільшого грішника закликаних покаятись і прийняти безмежне Отцеве милосердя. На хресті три розмінники. Один нарікав, а другий каже, прости мені, каже, сьогодні ще буде зі мною в раю. І тож Христос заступався, завжди його звинувачили, показали, що їсть з грішниками, з фарисеями, там шестими, що їсть з немитими руками, дуже багато було різних заходів, що Христос переступає закон. І навіть той приклад, коли Христос заступився за жінку, яку зловили на перелюбі, витягнули її за місто, хотіли каменувати, Христос прийшов і за неї заступився. І, напевно, це було дуже, можливо, я не знаю, дивно, можливо, якомусь боляче, так, бо як так, та жінка грішила, їй треба каменувати, бо є закон, а він заступається за неї. Тобто, щоб вони не могли здійснити свого закону, ніби Христос перешкоджає в тому. І він чим перешкоджує? Він казав, хто вас без гріха, нехай кине в неї камінь. Одразу всі розійшлися, лишився тільки Христос і лишилася ця жінка. Так само читаємо про жінку-самарянку, скільки вона чоловіків мала, але Христос її прощає. Христос ніколи не забрав когось останньої надії, можна сказати так. Він завжди відроджує надію, дає віру, витягує людину, бо спасіння стосується всіх. Як апостол Павло каже, що дощ падає на праведних і неправедних, сонце світить на праведних і неправедних. Тобто Божа любов огортає всіх, але від людей залежить, чи вони відкриті на ту Божу любов, чи вони приймають. Саме як там квітка, вона росте, потребує тепла, потребує світла, потребує також і води, так само і людина, вона потребує любові, вона потребує, щоб по неї хтось піклувався, вона потребує також, щоб не була самотня. І це все є в Бозі. Одекуди кажуть, а я самотній, мені так погано. Але коли б я усвідомлював Божу любов, коли б я усвідомлював його присутність в моєму житті, я б, напевно, би ніколи не сказав, що я є самотній. І такий приклад гарний є, що приходить один священник сповідати старого чоловіка. Він приходить, заходить до нього в кімнату, стоїть ліжко, а біля ліжка стоїть порожнє крісло. І священник зайшов, каже, о, прошу пана, ви, напевно, на мене чекаєте, бо, каже, крісло поставили. Каже, чесно скажу, я не знав навіть, що ви прийдете. Каже, але закрийте двері, щоб моя дочка не чула, бо я почну розказувати, що вона не подумала, що я якийсь хворий. Каже, я ходив до церкви, каже, слухав дуже багато проповідей, молився не так, каже, але дуже хотів щиро молитися. І слухав дуже священників, але не міг дійти до того висновку, як я маю молитися дійсно правдиво, як та молитва має бути такою, щоб вона була мила Богові. Я не міг то зрозуміти ніяк. Аж поки, каже, один чоловік не підійшов і каже, слухай, а ти, каже, постав крісло в хаті. І уявляєш, що на тому кріслі сидить Ісус Христос. Каже, і ти просто до нього приходь, як він, як твій товариш, каже, як твій батько, приходь і розказуй йому про своє життя, що тебе наболіло. Як в тебе справи, що ти хочеш зробити? Спілкуйся, каже, просто своїми словами, як серце підказує. Каже, прошу, каже, і від того часу я навчився молитись. Каже, але каже, завжди як молюся, то закриваю двері, щоб моя дочка не чула, щоб не подумала, що я психічно хворий. І цей чоловік розповідався, і то для священника також був великий урок, як усвідомлювати про присутність Бога в нашому житті. Сьогодні також слухав мій урівок, то на польській мові був, ксьонц розказував, що його товариш поїхав також на місії до індійців. І каже, мали починатися місії, я почав готуватися, проповіді шукати, що добре людям сказати, все готувався, каже, такий престіл великий зробив, сходинки до того престолу. І каже, коли почалася моя служба Божа, каже, жінки, індіанки почали приносити хворих дітей, ставили під престіл і забирали. Каже, я замітив, що вони приносили хворих дітей, а забирали здорові. Каже, я проповідую, їм розказую, цього, як то все має бути. А потім каже, мене дуже цікаво. Каже, слухайте, а чого ви тих дітей несете туди ставити? Каже, та як чого несемо ставити?
Вони є хворі, каже, але тут каже, Христові присутні присті Євхаристії. Каже, то сам Бог каже, зійшов, сам Бог перебуває в чаші. Каже, то завдяки йому це зцілення проходить. Каже, і я, каже, доктор, каже, маю науковий ступінь, каже, готував такі лекції, це все. Каже, і такою простотою був навчений, бо людина, яка пережила віру, яка пережила зустріч з Христом, вона це дарує іншим. Бо можна багато знати, можна багато говорити, але якщо ти не пережив тої зустрічі, то треба молитися, щоб пережити. І каже, я був здивований, каже, шокований, і каже, багато переосмислив в своєму житті. Каже, і каже, завдяки, каже, такому простому прикладу, каже, я більше почав, як кажу, довіряти Богу, більше молитися, більше відчувати Його присутність в своєму житті. Каже, сила молитви і віри має бути сила. Царство належить тим, хто приймає його зі смиренним серцем, саме їм об'явлено таїнство царства. Ми вже говорили, що царство належить, хто приймає зі смиренним серцем, бо якщо ми приймаємо, то ми є в царстві Божому, якщо ми не приймаємо, то ми не є там. То є такий гарний, я не пам'ятаю, хто сказав, каже, як ти збираєшся провести з Богом цілу вічність, якщо ти боїшся Богу і в день приділити хоч 5-10 хвилин. Дійсно так воно є. Наше життя коротке, починається вічність. Якщо я втікаю від Бога під час земного життя, то з ким я хочу провести вічність? Вже залежить тут. Якщо вибираю Бога тут на землі, я вже буду мати з ним вічність в Царстві Небесному. Якщо вибираю когось іншого, то я буду мати того когось іншого. Я не даю любові, то я не буду мати тої любові в Царстві Небесному. Чому Ісус виявляє присутність царства знаками і чудесами? Ісус супроводжує своє слово знаками і чудесами, аби засвідчити, що царство присутнє в ньому Месії. І дійсно, Христос є Бог, і Він показує, що Він є правдивий Бог, що Він є, наприклад, якщо Він воскресає, це вже означає, що Він є володарем над смертю, що смерть йому нічого для нього не означає. Він переміг смерть, він воскрес. І це вже сама постава його освітлює, що він є правдивим Богом і що він є той Месія, на якого чекав ізраїльський народ. Хоч Ісус і зцілив декого, він прийшов не для того, щоб усунути все дочасне зло, а для того, щоб передусім визволити нас із рабства гріха. Вигнання демонів звіщає, що його хрест переможе князя цього світу. Приймаючи Царство Боже, яке ми приймаємо в хрещенні, ми починаємо з того часу воювати. Воювати до останнього нашого подиху, бо ціле наше життя — це є така невидима боротьба, де за нашу душу також і воює диявол, щоб за напастити, спокусити, де є різні спокуси. І без Божої допомоги ми не можемо протистояти цим спокусам, ми не можемо боротися без Бога. Ми мусимо завжди бути укріплені в Його Слові, укріплені в Його святих тайнах і в Його жити, в Його присутності і дозволяти Богові діяти через нас. Якщо ми дозволяємо Богу діяти через нас, то Бог через нас також проголошує Царство Боже. Тоді Бог через нас промовляє до наших ближніх і запрошує до свого царства, до царства любові. Яку владу в Царстві Божому надає Ісус своїм апостолам? Ісус обирає 12 майбутніх свідків свого воскресіння і робить їх учасниками свого посланництва та своєї влади навчати відпускати гріхи, будувати церкву і керувати нею. Вибір апостолів цікавий є, бо, наприклад, якщо б ми вибирали для чогось, когось, якихось людей, і ми знали, ага, нам потрібно для того таких фахівців. Ми б тоді шукали, напевно, найкращу фірму, яка може зробити, перевіряли б кожного, який в нього авторитет, чи є якісь недолі, які позитиви. Ну, так як ми вибираємо навіть взуття чи ще щось в інтернеті, шукаємо, порівнюємо, читаємо відгуки, щоб вибрати як найкраще. Але Ісус Христос бачимо, що серед апостолів мало що апостолів були грамотними. Тільки деякі, які мали освіту, а решта були прості рибалки, прості люди,
але прості, але в них серце горіло любов'ю до Бога, і в них серце вони жили вірою. І Христос не звертає там на науковий ступінь, але він дивиться на серце людини. Бо він знає, що саме не високомудрими фразами там, чи ще чимось можна завоювати людське серце, промовити, але через любов, через довіру. Саме вибирає тих своїх учнів, які є простими, які несуть то Слово Боже, які пережили ту зустріч з Богом, бо саме вони пережили, які отримали також Святого Духа, і Слово Боже почало голоситися на цілий світ аж до теперішнього часу, далі голоситься і буде голоситися. Оці апостольські колегії Петро отримує ключі Небесного Царства і посідає перше місце із завданням берегти віру в її повноті, утверджувати своїх братів. Яке значення має переображення? Після цього відбулося переображення. У переображенні являється насамперед Пресвята Трійця. Отець у голосі, Син у людині, а Дух у сяйній хмарі. Це святий, говорить Тома Аквінський. Розмовляючись з Ілеєю та Мойсеєм про свою смерть, Ісус показує, що його слава проходить через хрест і дає передсмак свого воскресіння і приходу у славі, що перемінить наше понижене тіло, що було подібним до його прославленого тіла. І знову Христос промовляє через таїнство переображення, де уявляється Пресвята Трійця. І коли Він говорить своїм Небесним Отцем, лице Його стає білим, апостоли Петро, Яків і Іван побачили це, стали свідками, і вони не говорили, вони нічого не робили, вони просто були присутні під час тої розмови, під час тої зустрічі. І вони були такі захоплені, що вони сказали, добре нам тут бути, давайте поставимо намети і будемо тут. Але Христос каже, досить вам цього, йдемо наниз. Бо добре молитися, розмовляти, але треба цю любов нести іншим і дарувати, щоб вони також відчули передсмак того неба. Це переображення також, воно для нас чим є важливим, що ми також повинні виходити на цю гору, також повинні молитися, також повинні спускатися з тої гори, нести ту добру новину для наших ближніх, особливо для наших рідних, близьких, друзів, ділитися з нею, молитися за інших. Бо коли ми молимося, то також Господь переображує наше серце, переображує наш розум, переображує наші думки. Бо коли ми молимося, то ми торкаємося того, який сотворив світ, який є в Десятій Євхаристії, який прийшов на землю, який дарує Царство Боже, який воскресає мертвих. Ми просто не усвідомлюємо тої величі і могутності молитви. Бо дійсно, коли ми молимося, то можна сказати, ми тримаємося Бога за руку. Як дитина тримається свого батька, вона тоді є впевнена, що батько чи мама підведе, що вона завжди допоможе. Так само і молитва є тим прикладом переображення нашого життя і нашого серця. І тут на кінці є тропар, напевно, та кондак. На горі переобразився ти, і скільки змогли ученики твої, славу твою, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові проповідять, що ти єси воістину Отче сяяння. Візантійська літургія, кондак переображення. І дійсно, навіть учні стали свідками переображення, вони вже були 100% переконані, що то є Син Божий. І вони стали також свідками і переображення Ісуса Христа, коли Він переставився, коли Господь на переображення нам на Христі. Можна сказати, це також було своєрідне переображення, тому що вмирає людина. Це можна сказати, переображення переставлення. А в той час, як ми знаємо, що Христос зійшов на дно, до Шеолу і вивів душі праведників Старого Завіту. Тобто Він дарував життя, Він переміг. І це є переображення від смерті до життя. Це нам знову такі дуже ніби паралельні сторони. Тож, завжди перебуваємо з Богом. Ніколи не опускаємо руки, молімося і пам'ятаємо, що молитва, Господь через молитву переображує наше серце, наш розум, допомагає нашому житті.
Може, хтось має якісь питання? Будемо переображуватися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам про вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь собою, благословена ти між жінками і благословена від лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під милість прибігає Богородице Діво, молитвами нашими в суботах не помоги, але від визволи нас і від нечиста і благословена. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас. Дякую вам за молитву, дякую за вашу присутність, хай Господь всіх благословить і провадить, щоб щасливо добралися до своїх домівок, а завтра зустрінемося на святій літургії. Слава Ісусу Христу!